Я вам трошки нагадаю алгоритм ведення пацієнтів із гострим риносинуситом згідно протоколу. От ми визначили, що у пацієнта є діагноз гострий риносинусит, призначили йому відповідне лікування згідно доказових схем, які представлені в протоколі. І доказові схеми передбачають взагалі два компоненти, які до останнього часу нами ще так особливо не обговорювались. Це оцінка ефективності цього лікування. Це дуже важливо. І от ви бачите, що позитивна динаміка оцінюється як полегшення стану через 36-48 годин, а одужання – це регресія симптомів риносинуситу на 8-10 день. І от є кілька варіантів. Коли ми маємо пацієнта, який відповідає критеріям позитивної динаміки або одужання, ми або продовжуємо лікування, якщо ми його дивимося через 36-48 годин, або його завершуємо. Тоді все нормально. У тому випадку, коли у нас пацієнт не відповідає цим критеріям, і ми бачимо, що у нього відсутня або динаміка, або є навіть погіршення, шановні колеги, ось отут я наголошую, це не є підставою для призначення антибактеріальних препаратів. І це є найчастіше, скажімо, неправильне рішення, яке приймає лікар, будучи на прийомі. Чому? Тому що, коли ми говоримо про відсутність або погіршення, у цього відсутність динаміки або погіршення стану, ми насамперед повинні визначити відповідність ознакам гострого риносинуситу, діагностичним критеріям. Ми з вами можемо, ну, на початку не зовсім адекватне, не зовсім правильний діагноз поставити. І от, шановні колеги, і от коли у вас є якісь сумніви, не призначайте антибіотики, не призначайте додаткових методів обстеження, для цього є консультація лор. От на цьому етапі ви відправляєте пацієнта до лора, і він приймає рішення про необхідність подальшого обстеження. І в зв'язку з цим, от коли ми маємо уже цього пацієнта, скажімо, на прийомі, або ми, або ви, шановні колеги, нам насамперед треба визначити відповідність. І це може бути діагноз гострого вірусного або гострого бактеріального риносинуситу. І тоді, якщо це так, то це одна тактика, але коли ось у цих ознак немає відповідності, це виставляється інший діагноз, і відповідно і те рішення притягує до того, що ми міняємо якусь лікувальну тактику. Чому це має бути? Тому що основні прояви риносинуситу – це закладеність носа, виділення з носа. Вони взагалі властиві для 20 захворювань. І вже тут потрібні наші професійні знання і вміння робити риноскопію для того, щоб ми могли визначити ось це захворювання. І от ви знаєте, дуже добре це все прослідковувати на якомусь прикладі. І от ви бачите зараз типовий клінічний приклад, коли пацієнт 8 днів тому захворів, йому було призначено лікування із доведеною ефективністю. Ви бачите, синопрет і іригаційна терапія. Але ми бачимо, що він звернувся до лікаря, і у нього є якісь певні залишкові скарги. І от на цьому етапі, звісно, лікар оцінює його на відповідність критеріям позитивної динаміки. І от позитивна динаміка у нього є, тому що йому стало краще. А от фактично критеріїв одужання у нього немає. На восьмий день він іще не здоровий. І, власне кажучи, ось оце є підставою для визначення відповідних діагностичних критеріїв вірусного, післявірусного або бактеріального риносинуситу. І отут, шановні колеги, дивимося огляд. Що говорить? Температура тіла 37, пальпація, перкусія в проекції пазух і точках трійчастого нерва неболюча і виділення з носа відсутні. А це є головні діагностичні критерії гострого риносинуситу. Відповідно, ви бачите, він не відповідає цим критеріям. І от тоді, коли пацієнт не відповідає діагностичним критеріям гострого риносинуситу, розглядається питання іншого діагнозу. Не призначення антибіотиків, а саме іншого діагнозу. І от дивіться, при орофарингоскопії ми бачимо гіперемію глотки, яскраві лімфоїдні гранули, слизь, який стікає із носоглотки в глотку
і збільшення лімфовузлів по задньому краю кивального м'яза. Це явно не діагностичні критерії гострого риносиноситу. І відповідно ось цей діагноз виливається уже у діагноз, який називається назофарингіт. Або інакше його можна назвати аденоїдіт, коли мова йде про дитину. І таким чином ви бачите, відсутність діагностичних критеріїв гострого риносиноситу, інший діагноз, він вимагає перегляду лікування або умов його проведення, і діагноз назофарингіту вимагає призначення лікарства, який саме для лікування назофарингіту і призначений. І таким чином ви бачите, зміна діагнозу не потягнула за собою призначення антибактеріальної терапії необґрунтованого, а потягнула за собою призначення адекватного для цього діагнозу відповідного лікування. І це якраз підтверджує те, що при гострих вірусних інфекціях може бути одночасне ураження і носової порожнини з пазухами, і інших відділів верхніх дихальних шляхів. І от зараз ми маємо з вами справу з риносиноситом і назофарингітом. І, власне кажучи, ось от така схема, яка покладена в основу функцію протоколів, відповідає повністю тим критеріям, які розроблені моїм шановним колегою в співдружності з педіатром. Я тут не буду, скажімо, долучатися до цього, того, що називається фітонірінговий менеджмент. Безусловно, Василь Іванович. Тобто, якщо ми стартуємо острою респіраторною вірусною інфекцією в виді острого вірусного риносиносита, ми стартуємо з препарата Синубрид. А резюмируя то, что вы сказали, вот как я понял как педиатр, диагноз острого риносинусита является прежде всего клиническим диагнозом. И это основа основ. Мы не обсуждаем рентгенографию, мы обсуждаем качественный клинический осмотр пациента. А если у нас дело не идет, то мы обсуждаем не просто, что мы должны поменять лечение, мы должны изменить, возможно, и диагноз пересмотреть, как вы сказали. Но я бы пошел дальше, и если и это не помогает, то мы должны менять не лечение, не только диагноз, но, наверное, и доктора, чтобы посмотреть и решить вопрос, с чем мы имеем дело.